Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу ТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону п'ятниці 13 грудня. Далі у випуску. Цього року на розвиток сільських територій Сумщини інвестори направили більше 30 мільйонів гривень. На Сумщині готуються переймати передовий європейський досвід у сфері енергетичного менеджменту. Жіноча збірна України з біатлону, що майже повністю складається із сумчанок – срібний призер естафетної гонки Кубку світу. Нові дороги, газопроводи та дитячі садочки. Відроджувати село взялися спільно – громада, влада та бізнес. Останній допомагає копійкою. Лише цього року на розвиток сільських територій Сумщини інвестори направили більше 30 мільйонів гривень. Що саме необхідно, аби село ожило, знають точно. Для цього на Сумщині створили соціальну карту регіону. Туди внесли об'єкти, що мають отримати друге життя. Таких більше 500. На сьогоднішній день стан виконання. 437 об'єктів вже завершено, так, Володимир Миколаївич? І сьогодні останні об'єкти, які в стадії завершення або будуть закінчені до кінця року, 100%. Оцей документ, він говорить про те, що сьогодні діалог між владою і бізнесом, він є успішним. Те, що інвестори стали більш відповідальними, підтверджує очільник Недригалівщини. Його район у лідерах з виконання соціально-економічних угод. От в минулому році ми мали десь 2 мільйона 700, у цьому році ми на районні програми використали 1 мільйон 700, а планували 1 мільйон 400, тобто на 300 тисяч ми перевикористали. Куди йдуть ці кошти? Ну, найперше, от в Червоній Слободі відкрили клуб, не було. Ми добудували майданчик з штучним покриттям у Коровинця. Зробити життя селян комфортнішим, додають посадовці, вдалося лише завдяки злагодженим діям усіх сторін. І що на сьогодні позитив – це те, що громада вирішує, куди додаткові кошти. Сьогодні не диктує інвестор. От якщо треба сьогодні на території сільської будь-якої ради, чи то парк, чи то дорога, чи то будинок культури, то громада вирішує разом з депутатським корпусом, і ці вже пропозиції надаються районам. 33 мільйона коштів вкладено було в оці соціальні об'єкти, які відпрацьовані в кожному районі. Влада, бізнес і громада. Це та складова, яка дала можливість сьогодні вирішити ті питання, які були заплановані у 2013 році. Відродженню села сприятиме і держава. У 2014-му на розвиток регіонів планують виділити близько 20 мільярдів бюджетних коштів. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Інвестувати в людей за європейським зразком. На Сумщині братимуть приклад з успішних компаній Європи. За мету ставлять зростання економічного потенціалу та конкурентноспроможності вітчизняних підприємств на світовому ринку. Сумська облдержадміністрація спільно з Міжнародною торговою палатою продовжують реалізовувати в області європейські проєкти, переважно в сфері економіки. Сьогоднішня наша зустріч є послідовним етапом реалізації спільно з Міжнародною торговельною палатою попередніх домовленостей, які ми досягли під час зустрічі в листопаді місяці. Саме місяць тому проєкт інвестицій в людей було презентовано в області. На сьогодні він став ще більш актуальним, враховуючи прагнення України до євроінтеграції. Це, безусловно, новий проєкт для українського ринку. Ну, проєкт, як бачиться нашим експертам, експертам Міжнародної торгової палати, надзвичайно актуальний, тому що на сьогоднішній день українським підприємствам, особливо в намереннях інтеграції, дуже важливо бути готовими, бути конкурентними, конкурувати на європейських, міжнародних ринках. Інвестиції в людей – програма, яка має на меті навчити великий та середній бізнес Сумщини до нових реалій європейської економіки. Базовими аспектами програми є досвід нині успішних та передових підприємств Європи. Ми, як Міжнародна торгова палата, місія якої заключається в тому, щоб привносити на український ринок ті нові програми, проекти, тренди, тенденції в розвитті бізнесу і допомагати нашому національному бізнесу бути готовим до міжнародної економічної інтеграції. За подібною програмою, модернізуючи виробництво та методи роботи підприємств, говорить координатор проєкту, рухалася Чехія, яка нині є країною європейської спільноти. Програма довгострокова, сьогодні її презентують для підприємців, а далі ознайомлять посадовців області. Анатолій Кравченко, В'ячеслав Кобиляков, АТВ.
На Сумщині готуються переймати передовий європейський досвід у сфері енергетичного менеджменту. Три міста області – Суми, Ромни та Конотоп – мають усі шанси стати учасниками проєкту енергоефективність у місцевих громадах, що реалізується урядом Німеччини. На першому етапі своє бажання взяти участь у проєкті висловили 18 областей України. Після відбору залишилось 7, серед них і Сумщина. Якщо Сумська область пройде третій етап, то у трьох містах регіону – Сумах, Ромнах та Конотопі – буде впроваджуватися досвід Німеччини з енергетичного менеджменту. Голова Сумської обласної ради під час зустрічі з представниками компанії ГІЗ зазначив, що питання енергоефективності економіки є одним з пріоритетних для регіону. Завищення споживання енергоресурсів спричиняє перевитрати і приводить до збільшення видатків на їх утримання. При цьому досягнення економії енергоспоживання без порушення оптимальних температурних режимів можливо лише за рахунок впровадження ряду ефективних енергозберігаючих заходів та налагодження чіткої системи моніторингу. Представник німецької компанії повідомив, якщо Сумщина стане учасником проєкту, то отримає підтримку у вигляді багатьох інструментів і заходів. Вони дозволять регіону максимально ефективно втілювати в життя стратегію енергоефективності. Впродовж 20 років у нас накопичився досвід, вироблені певні інструменти, які об'єднані під поняттям енергоменеджменту. І от саме своїм досвідом, своїми напрацюваннями ми б хотіли поділитися з українськими містами у вирішенні тих самих проблем, які свого часу доводилося долати Німеччині. Гості з Німеччини схвально оцінили напрацювання області щодо впровадження енергозберігаючих технологій. Саме тому і зацікавилися Сумщиною. На їх переконання, поєднання європейського досвіду та цілеспрямованості обласної влади дозволить отримати позитивні результати, які у свою чергу поширяться всією Україною. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Заборонену бандероль намагався перекинути через колючий дріт виправної колонії номер 116 20-річний чоловік. Його затримали на місці, а в пакунку виявили телефон та наркотики. Правоохоронці з'ясували, затриманий був неодноразово засуджений. У пакунку ще намагався передати мобільні телефони, сім-картка, марихуана та білий порошок. В обласному управлінні пенітенціарної служби наголошують, на причетних до передачі заборонених предметів чекає кримінальна відповідальність. З початку року було затримано 12 осіб, які намагалися здійснити перекиди до виправних колоній області. Під час затримання вказаних правопорушників було вилучено 700 грамів наркотичних речовин, 153 мобільних телефони, 13 літрів спиртоємної рідини. Кримінальним кодексом України за вказані правопорушення передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Літня жінка впала у погріб у Путивльському районі. Сусіди і навіть лікарі швидкої, що прибули на місце, не змогли підняти її на поверхню. Довелося викликати рятувальників. Погріб виявився занадто глибоким. Лікар, що прибув за викликом, встановив, жінку неможливо підняти на ноги. Тож до справи взялися четверо рятувальників. Невдовзі 60-літня жінка із черепно-мозковою травмою була доставлена до районної лікарні. Нині її стан задовільний. До новорічних свят лічені дні. Тому обласна влада підготувала для сумських дітлахів низку заходів, які традиційно розпочнуться 19 грудня у кожному куточку Сумщини. Новорічно-різдвяна естафета стартує на День Святого Миколая в Академічному театрі імені Щепкіна зі свята «Діти дітям». Тут малеча побачиться з казковими героями, гратиме, братиме участь в конкурсах. Не обійдеться і без солодких подарунків. Родзинкою свята стане великий гала-концерт. На сцені і в залі будуть найталановитіші дітки Сумщини. Це будуть кращі колективи і виконавці дитячі, які проявили себе під час проведення нашого обласного фестивалю мистецтв, який був присвячений 75-річному ювілею нашої області. Менше тижня залишилось до святкового дійства, тож маленькі артисти вправно виточують рухи на сцені. Це дуже складно, потрібно кожен день готуватися і дуже нервничаєш, коли виступаєш. Нам подобається виступати і дуже хочеться показувати дітям, показувати приклад, щоб теж танцювали.
Актори міських театрів запрошують на вистави з 20 грудня. «Сніжна королева» у театрі юного глядача та новорічні пригоди «Кицьки Глаші» в театрі імені Щепкіна. Бібліотеки та музеї Сумщини також готові вражати малечу. Там підготували тематичні виставки з раритетними ялинковими прикрасами. Найпершими святкові заходи відвідують діти соціально вразливих категорій. В області таких дітей у нас нараховується майже 20 тисяч діток. Всім цим дітям буде приділена належна увага. Жодна дитина не повинна бути обділена увагою, подарунком, залучення до святкових заходів, а також під час зимових канікул до різних розважальних програм. А 25 грудня кращих учнів Сумщини традиційно об'єднає губернаторська ялинка. Ніна Поустовська, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. Жіноча збірна України з біатлону – срібний призер естафетної гонки Кубку світу. Наша команда, серед якої три представниці Сумщини, у драматичному фіналі відвоювала друге місце в збірної команди Норвегії. Чергову фантастичну естафету своїм вболівальникам подарувала жіноча збірна України. Після золота в австрійському Хохфільдсені на черговому етапі Кубку світу у французькому Ансі українки здобули срібні медалі. Вже звичний стартер нашої команди, студентка СумДУ Юлія Джима, на грані фолу пройшла повз штрафні кола та передала естафету Віті Семеренко за топ-десяткою. Красноплічанка зробила все можливе, використавши лише один додатковий постріл та підняла нашу команду на 8-ме місце. Третій етап у виконанні Валентини Семеренко був зразковим. Жодного додаткового патрону, крейсерська швидкість і після третього етапу збірна України в трійці лідерів. Останній етап традиційно був відданий капітану жіночої четвірки Олені Підгручній. І лідер нашої команди створила справжній подвиг. Блискуча стрільба лежачі та на стійці і виграний у фантастичному стилі фініш у норвежки Туре Бергер. Наші дівчата другі, слідом за збірною командою Німеччини. Для нашої команди і лично для мене гонка і личная эстафета – это и то очень важное. Так что у нас нет такого, что важнее эстафетная гонка или индивидуальная. Что мы выходим на каждую гонку и работаем на все 100%. Вот сегодня на эстафете у нас это девчонки подтвердили. Мы шли после первого этапа десятыми. Потом чуть ближе, и все-таки мы остановились на пьедестале. Після такого успіху в загальному естафетному заліку Кубку світу українки ділять першу сходинку з німкенями. В програмі французького етапу у дівчат залишилося дві гонки. У суботу – спринт, а в неділю – 10-кілометрова гонка переслідування. Анатолій Кравченко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!